Вже четвертий рік поспіль Міжнародна Карпатська школа у Косові збирає науковців, професорів, аспірантів, магістрів та бакалаврів географічних факультетів зі всієї України та зарубіжжя. Впродовж 5 днів учасники школи подорожують Карпатами та виступають із доповідями щодо захисту довкілля. Тема цьогорічної карпатської школи – освіта для сталого розвитку, ефективне співробітництво на місцевому рівні. Анастасія Шолохова – представниця оргкомітету, студентка Каунаського технологічного університету Литви. Дівчина розповідає, що кожного року бере участь у зимовій сесії. Захід дає змогу обговорити екологічні проблеми, що стосуються як Карпат, так і України. Зокрема, це забруднення води та повітря, знищення лісів, утилізація сміття. Тут об'єднуються люди з наукового світу, з громадськості, багато природоохоронних організацій, зокрема Національний природний парк Вишницький та Гуцульщина. Також багато активістів, багато студентів, ліцеїстів, тобто бізнесу і влади. Тобто всі об'єднуються, намагаються вирішити якісь проблеми, також співпрацювати, знайти якісь такі моменти, в яких можлива якась підтримка, співпраця. А також ось ми кожен рік студенти проводять окремо для ліцеїстів якісь екологічні ігри. Ми розповідаємо їм про студентське життя, про якісь можливості. Це також, я думаю, дуже важливо. А мені, як студентці, це такий шанс отримати нові ідеї, поспілкуватися з професіоналами, а також просто насолодитися цими гарними краєвидами, пізнати гуцульську культуру, а також просто провести гарний час. Виник проект на основі тісної співпраці національних навчальних закладів та організацій громадянського суспільства, розповідає доктор педагогічних наук та голова правління регіональної благодійної організації «Центр громадських ініціатив» Микола Близнюк. За словами пана Миколи, раніше «Центр громадських ініціатив Косівщини» проводив схожі тематичні школи. У 2002 році ми заснували регіональну благодійну організацію «Центр громадських ініціатив». У її активі вже були не тільки екологічні питання, були питання освіти, були питання краєзнавства, була співпраця з науковим товариством Шевченка і так далі, і так далі, і так далі. Кожного року ми втілювали якісь цікаві проекти. Ну, от, наприклад, у 2002-2005 році це була програма місцевих екологічних дій. У 2006-2010 році ми тісно співпрацювали з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ. Ми створили перший в Україні в Яблунові сімейний центр на базі районної лікарні. Ми створили кабінет дородової підготовки в рамках медичної програми. І у 2010 році, коли були політичні процеси в нашій державі, коли їх називали періодом процвітання, коли не підтримували громадські організації, ми думали з колегами, а наші колеги – це є учителі, медики, освітяни, активні люди Косівського району у організації, про яку говорю, ми думали, що ж нам робити далі. І ми подумали, давайте ми будемо якось передавати наш досвід. Ідея була яка? Запрошувати у наш край відомих науковців, професорів, щоб вони приїжджали з університетів, по певній тематиці читали тут лекції, відпочивали і передавали ці знання магістрам і аспірантам. У 2017 році перша сесія Карпатської школи налічувала 8 студентів та 3 викладачів. З кожним роком кількість учасників збільшувалася. Наприклад, у 2019-му захід зібрав більше 70 людей, а у 2020-му – більше 80. Традиційно розпочалася школа із круглого столу представників закладів освіти та органів місцевого самоврядування. Учасники відвідали керамічні майстерні у Косові, національні природні парки Гуцульщина і Вижницький та Косівський музей Михайла Струтинського. Останнього 5-го дня відбулося підбиття підсумків сесії. Учасники ділилися думками щодо вирішення глобальних екологічних проблем та розвитку міжнародного туризму. Марія Струк із Косівщини для Події НТК.